Насправді ми подавали заявку, щоб провести нашу акцію біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, тому що він уособлює український рух, це є активний борець, ну і взагалі місце таке молодіжне, да, патріотичне. Чомусь, чи це через дії влади, чи, можливо, збіг обставин, але там ми це провести не можемо. Тому зібрання перенесли ось у сквер. І перше, на що просимо звернути вашу увагу, на те, що це у нас молодіжна компанія «Вставай», в рамках якої ми вже проводимо не перший захід. Наша мета – активізувати молодь. Ми можемо показувати червону картку Януковичу, міському голові і іншим представникам партії регіонів, але насправді не менш важливо наша життєва активна позиція. Тому сьогодні ми своєю активною позицією закликаємо інших. Якщо ви хочете змін, вставайте і діяти. Стилізований намет символізує собою виконання владою перед молоді обіцянки соціального житла. Наразі молоді люди лише намет собі і можуть дозволити. Також ми ставимо перед владою ряд інших обіцянок. Не обіцянок, а зобов'язань, які вона відповідально має виконувати. Як теперішня влада, так і та, що прийде їй на зміну. Підготували ми і резолюцію. Резолюцію зачитає Юрко і розповість від себе кілька слів. Наші помирші. Наша мета не лише відслідковувати і вимагати відповідальності від влади та виконання обіцянок, а і активізувати власне молодь. Тому що насправді дуже багато залежить від активної позиції кожного з нас. Сьогодні ми зібралися, щоб продемонструвати ті обіцянки, які ми, ті вимоги, які ми ставимо перед нинішньою і майбутньою владою. А саме, ми звертаємо увагу на соціальне житло. Не виконується обіцянка цим наметом, ви бачите, що все, що може дозволити собі сьогодні молода людина, це, ну, власне, намет, в якому можна проживати всією родиною. Наступна обіцянка – це освіта. Ми за якісну, доступну освіту, яка дозволяє нам отримати перше робоче місце. І далі, бачите, по списку, це у нас є відстоювання прав і свобод молоді, а головне – це відповідальність за ті обіцянки, які дає влада. Можу додати, з приводу освіти, я наразі є студенткою, але, на жаль, влада створила такі умови, що я не впевнена у своєму майбутньому. Чому б не зробити так, як у Великій Британії? Студенти спочатку навчаються, потім отримують роботу і мають можливість заплатити за своє навчання. Ми ж платимо гроші за навчання, а потім не можемо знайти роботу. Тому, чому це питання залишається відкритим, але ми повинні активізуватися.